мої вітання. З вами Анна Чередниченко. Погода 26 липня може чимало розказати про майбутню зиму та осінь. Скажімо, якщо на дворі тепло та сонячно, осінь буде довгою, а холоди прийдуть не скоро. Якщо ж навпаки йде дощ, варто чекати морозної та сніжної зими. Маємо нагоду просто зараз скористатися цими прикметами. Синоптики обіцяють нам таку погоду. Судячи з усього, готуйте на зиму кожушок і санчата. Принаймні на заході дощілитиму цілісінький день. Часом можливі грози. Через це температуру маємо таку – 15 градусів вночі і всього 20-22 в день. Однак прохолодніше стане тільки у західних регіонах. На півночі знову спекотно. В день до плюс 32, вночі на термометрах 16-19 градусів. Подекуди горкотітиме гроза. Майже безхмарною і сухою погода буде на сході нашої країни. Ртутні стовпчики вночі покажуть 19 градусів, а в день 30-32 із позначкою плюс. Легкі хмаринки вкриють небо над півднем України, але від спеки вони не врятують. Повітря в день прогріється аж до плюс 34, вночі 20 градусів вище нуля. Ні до чого парасольки мешканцям Криму, тут справжня липнева спека, плюс 33 в день і 20 градусів вночі. Припікатиме сонце і у центральних регіонах, повітря прогріється до 32 градусів, вночі термометри покажуть 19-20 з позначкою плюс. Що ж, схоже, спека і не думає відступати, а тому ми знайшли для вас одне дуже особливе місце, де можна від гарячого сонця сховатися і доторкнутися до прекрасного. На вулиці Великий Васильківський розташований величний Миколаївський костел. Йому вже більше 100 років, а зведений він таким чином, що тут завжди прохолодно, навіть у найбільшу спеку. Будували костел під пильним керівництвом архітектора Владислава Городецького. Стилізовані готичні форми і стрункі пропорції просто не можуть не вражати. З 1980 року і донині тут проходять концерти органної музики, які ми вам і пропонуємо послухати. Ну а поки про погоду. У Києві та області вона буде такою. У столиці сонце припікатиме з самого ранку і прогріє повітря до 32 градусів. Вночі термометри покажуть плюс 19, у Києві сухо та малохмарно, а от в області подекуди можуть пройти невеликі дощі. Вітер південний 5 метрів за секунду. Якою б не була погода за вікном, ми бажаємо вам тільки сонячного настрою. Насолоджуйтеся літом і побачимось!